Краща етнокультурна громада Покуття. Матеєвецька ОТГ здобула нагороду від обласної ради. Такий конкурс між місцевими радами Прикарпаття проводять вже 8-й рік поспіль. Окрім диплому, переможці отримують ще й 200 тисяч гривень з обласного бюджету, які спрямують на розвиток мистецького життя у своїх селах. Обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування проводять на Прикарпатті вже 10 років. 8 років тому ввели нові категорії «Краща спортивна», «Краща етнокультурна громади» і «Громада кращого довкілля». На 10-й обласний конкурс подали 109 проєктів від 78 місцевих рад. Експертна комісія спільно з радою конкурсу визначила переможців. Це 55 проєктів від 52 місцевих рад, зокрема і від 16 об'єднаних територіальних громад. Водночас переможцями обласних конкурсів громада кращого довкілля, краща спортивна громада та краща етнокультурна громада визнано 10 місцевих рад. Серед них нагороду отримала і ОТГ на Коломийщині Матеєвецька громада. Вона стала кращою етнокультурною громадою регіону Покуття. Покуття – це є своєрідний край, де бережуть традиції, звичаї, Матеєвецькій об'єднаній громаді. Ми продовжуємо ті добрі, хороші традиції культурні. Продовж року у громаді відбулося чимало різноманітних заходів. Зокрема, цендріївські вечорниці, різдвяні вертеп та розколяда. У Кропивищі традиційно на водохреще організовують льодове містечко. У громаді створили фестиваль «Пісенний водограй». Цьогоріч святкували 415-річчя села Замулинці та 180 років храму у цьому населеному пункті. Ми подавали спеціальний проект з вересня 2018 року по вересень 2019 року. Все це було ті справи, які ми зробили у нашій культурі. Наразі у громаді працює 29 різноманітних колективів. Активно працює школа мистецтв, продовжує Петро Книшук і наголошує, направляти усі кошти винятково на благоустрій чи комунальні потреби у громаді не будуть. Завжди знаходитимуть фінансування для збереження традицій. Життя заключається в тому, аби не тільки думати про тарифи, аби не тільки думати про ті біди, а люди повинні відпочивати. Надалі Матеєвецька ОТГ планує плідно працювати для розвитку культурного життя у селах. Вже запланували два масштабні святкування на наступний рік. Це 200-річчя села Пилипи і 615 років з дня першої писемної згадки про матеївців. Потрібно великі роботи зробити по благоустрою наших сіл. І це дасть можливість нам розвивати наші культурні славні традиції. Як нагороду Матеєвецька громада у 2020 році отримає 200 тисяч гривень. Ці кошти теж направлять на мистецькі потреби ОТГ. Додавши фінанси з місцевого бюджету та заручившись підтримкою меценатів, планують придбати сучасну музичну апаратуру для проведення концертів. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК.